Херсонщина. Підготовка безпілотника до запуску триває 4 хвилини. По тому старт. Давай. Давай. Раз, два, три. Після зльоту безпілотника загін їде з місця запуску чекати на його повернення з виконання завдання. Сьогоднішня відстань польоту – близько 20 кілометрів глибину. Для «Бекфайера» це мало, розповідає командир з бойової роботи зведеного загону «Боїнг». Це бомбер. Радіус ураження з точки зльоту складає 35 кілометрів у кожну сторону. Несе два осколкових чи під іншою задачею підлаштований боєприпас вагою до 2 кілограмів кожен. Наносить ураження з дуже високою точністю, десь близько 2-5 метрів. «Бекфайер» – власна розробка зведеного загону безпілотної ударної авіації Збройних сил України «Злі птахи». На цей безпілотник не впливають засоби радіоелектронної боротьби, розповідає «Боїнг». Один одного ми давимо, не даємо літати, і тому треба прориватись крізь їх зону РЕБ та наводити шорох у їхньому тилу. Тому цей літак був спеціально розроблений під цю задачу, щоб у тилу вони не розслаблялися. Запуск безпілотника відбувається за допомогою пневматичної катапульти, а не вручну, розповідає головний конструктор та автор літачка, військовослужбовець, чиїм позивним назвали безпілотник «Бекфайер». Зараз серед пілотів БПЛА, так скажемо, відсоток втрат по причині того, що їх виявляє РЕР ворога, да, радіоелектронна розвідка, і наводить артилерію, цей відсоток був дуже великий. От, тому що є демаскуючі фактори, по яким можна вичислити. Це антени, випромінювання, всі засоби випромінювання, навіть рація є демаскуючим вашим фактором. А у нас БПЛА – це, в принципі, робот. Самостійний, нормальний, в якого зашивається програма, який вилітає. Зарані координати вложені, він відпрацьовує дуже точно, плюс-мінус метр-два. Буває так, що ми прямо попадаємо. Після виходу з бойового режиму «Бекфайер» повертається на задану точку і приземляється за допомогою парашуту. Виконанням завдання задоволені, говорить «Боїнг» після перегляду відео з виліту «Бекфайера». Завдання виконано. Можу з гордістю сказати, і так буде завжди. Втім, вдосконалення безпілотника не зупиняється, розповів «Бекфайер». Кожен бойовий виліт, він, розумієте, для нас, у нас нема оцього розриву між виробниками і військовим застосуванням, да, БПЛА. Ми дивимося, як він бомбить, як він строїть маршрут, вибираємо тактику, повністю обслуговуємо його, дивимося, і він у нас постійно, ну, майже кожну неділю ми якісь не принципіальні, але покращення вносимо. Безпілотник «Бекфайер» поставлено на озброєння Міністерством оборони України 15 вересня 2023 року, розповів «Боїнг». Навіть до постановки на озброєння Міністерства оборони ми вже зробили декілька літаків, скільки не скажемо, щоб нас трошки боялися, бо треба. Зведений загін складається із пілотів цивільної авіації, інженерів тощо. Всі вони брали участь в розробці та виготовленні безпілотника, говорить командир загону. Зараз ми на війні, кожен робить свою справу, кожен своя ячейка тієї роботи, що він мусить робити, він робить це. На період війни з задоволенням, але після війни зрозуміло, що ми підемо своїми стежками цивільними. І це нас і мотивує. Валентина Гурова, Суспільне, новини, Херсонщина.